Мене звати Поліна, вас вітає банк пункт. Скажіть, будь ласка, вам зараз зручно розмовляти? Да, удобно. Банк пункт, вам дякую за те, що ви користуєтесь послугами нашого банку. Ви є власником кредитної карти «Саможу». З лімітом по вашій кредитній карті від нашого банку це в 1000 гривень. І банк вам зараз пропонує для себе картою скористуватися на будь-яку зручну для вас суму, а за зробити рух по вашій кредитній карті. І в подальшому ви зможете для себе карту зберігати і вже при потребі будете картою користуватись. А у банка буде можливість вам розглянути покращення ваших умов користування. Ось така можливість скористуватись картою на будь-яку зручну для вас суму, саме до 17 квітня. Така можливість у вас вийде? Ні. А ось підскажіть, будь ласка, що вам зупиняє вас зупиняє вам скористуватися одноразово картою? Ну, во-первых, нет никакого желания влазить во всякие кредиты, и во-вторых, нет ни малейшего желания продолжать сотрудничество с вашим банком. Ось підскажіть, будь ласка, чим це пов'язано? Я начал пользоваться, потому что у вас кредитная карта все может там -10% коммунальные услуги. Вот, вы в своей рекламной кампании обманываете людей, мне уже в течение 4 месяцев не вернули этот кэшбэк, я регулярно вам звоню в течение недели, мне каждый раз обещают, что все вернутся, не переживайте, обещают связаться со мной на следующий день, ни разу по этому вопросу в течение 4 месяцев мне не позвонили, а вот такие операторы, как вы, которые мне звонят раз в неделю и навязывают мне новые услуги, вот это вот без проблем. А решить мою проблему мне ни разу никто не позвонил. Я вам телефоную с другого отдела, я вас понимаю, что у вас негативная ситуация выникла стосовно кэшбэку по вашей кредитной карте. Тут у меня информации никакой нет стосовно кэшбэку. Но при этом в любом разе карта у вас выгодна тем, что она вам служит как дополнительные кошти. Да, в любом разе, там, користуєтесь чи ні, вона у вас безкоштовна, і по вашій карті є завжди пільговий період, це до 62 днів, яким гарантує повернення коштів назад на карту без відсотків банку. Тобто навіть при потребі ви можете для себе користуватись коштами без відсотків, для себе при необхідності. Тобто вам карта буде слугувати як додатковий гаманець на майбутнє. Ось така можливість вас на майбутнє зацікавила мати для себе? Нет, и никому из своих друзей и родственников не буду рекомендовать сотрудничать с вашим банком, а при любой возможности отказываться и вообще забыть, что вы существуете. Я ваше рішення відмічу, але при цьому хочу звернути вашу увагу, що в будь-якому разі, так як ви є клієнтом нашого банку, банк вам пропонує для себе скористуватись, оцінити переваги вашого особистого кабінету інтернет-банкінг Pump Online. Послуга безкоштовна дає можливість вам контролювати рахунки і також оплачувати там різні послуги. Ось ви для себе мобільний додаток Pump Online. Користуйтесь від нашого банку? Естественно, є і додаток, і через інтернет, через сайти, але у нас взагалі, видите, який конструктивний диалог получается. Я вам про Фому, а вы мне про Ерему. Вы свое конкретно высказываете то, что надо сказать, и я говорю то, что я говорю, и мы друг друга вообще не слышим. Карты зрозуміло. Але при цьому стосовно мобільного додатку, якраз ви там можете спробувати оплачувати комунальні послуги. І можливо, якщо ви будете через Pump Online чи з мобільний додаток оплачувати комунальні, то можливо в такому випадку у вас і буде повертатись кешбек. Ви для себе раніше як оплачували комунальні, що ви говорите, що вам кешбек не повернути не був? І через приложення Ясно оплачував, і через сайт Ясно, і в общем через ваше приложення Pump Online. Я бачу, що з Pump Online ви раніше не оплачували, тому що якраз є пропозиція стосовно спробувати оплачувати комунальні послуги. В общем, я з вашими операторами там общався, вони зафіксували, сказали, я зробив все правильно, ждіть гроші. Ну, нічого нету. Я вас зрозуміла. Будуть питання, можете телефонувати на номер гарячої лінії. Я вам дякую за прийняття. Та я їм дзвоню регулярно, не переживайте. І вам хорошого робочого дня. До свидання. Дякую, взаємно.